Доброго дня, 13.30. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 18 грудня. В студії ведуча Світлана Поробок. Відсьогодні в Хмельницькому офіційно починають продавати новорічні ялинки, розповідає заступниця начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Світлана Гаврилюк. Сьогодні ялинку можна купити на 7 локаціях в різних мікрорайонах міста. За її словами, підприємець, який хоче торгувати натуральними новорічними деревами, має подати на ім'я міського голови повідомлення про проведення масового заходу в місті Хмельницькому та внести до міського бюджету визначену плату. Також необхідно укласти договір із комунальним підприємством «Спецкомунтранс» на вивезення твердих побутових відходів. Наразі вже близько десятка суб'єктів господарювання подали повідомлення та отримали погодження на проведення святкових ярмарків з торгівлі натуральними і штучними ялинками та сувенірною продукцією. Прийом повідомлень триває, продаватимуть ялинки до 31 грудня. 16 офіційних місць для продажу ялинок визначили цьогоріч в Хмельницькому. Про це каже начальник управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслана Сідлецька. Це вулиці Західна Окружна біля зупинки Катіон напрямку Гречан, Львівське шосе 14 біля виставки ярмарку, Тернопільська поблизу зупинки завод «Новатор», Інститутська біля будинку побуту та зупинки Хмельницького національного університету, Кам'янецька 112-118 та зупинка «Пан Диван», Курчатова, ринок Ранковий біля АТБ та спортивно-культурного центру «Плоскирів», Прибузька 2, Панаса Мирного кінцева зупинка, Старокостянтинівське шосе біля магазину «Вінницький», а також поблизу перехрест вулиці Свободи та проспекту Миру, проспекту Миру вулиці Марка Кропивницького, вулиць Степана Бандери Зарічанської, вулиць Гарнізонна Героїв АТО Шевченка, зупинка «Міський суд». Теплову електростанцію планують побудувати на території Славутського індустріального парку. Працюватиме вона на дровах із непромислових порід дерев. Від такої деревини лісівники щороку вичищають лісові масиви та дешево продають її. Міський голова Василь Сидор каже, ТЕЦ забезпечить електрикою і теплом три теперішні промислові об'єкти індустріального парку та частково комунальні підприємства Славути. Якщо інвестор це реалізує, це буде дуже корисно для України. Тому що, в першу чергу, ми знаходимося також в регіоні, де досить багато такої деревини, яка не користується попитом. Так? І він спроможний сьогодні буде закуплювати там десятки, сотні тисяч кубічних метрів за приємлену ціну і виробляти електроенергію на альтернативі, крім того, мати тепло, яке можна буде використовувати на підприємства, які будуть тут, і для споживання населеннями, підприємствами, комунального підприємства. На території Славутського індустріального парку в 1,5 кілометрах від житлових масивів міста зараз працюють три промислові підприємства, де близько 800 працівників виробляють з місцевої сировини сантехніку, так вхідні та міжкімнатні двері. Інвесторам, каже головний архітектор Славути, створюють комфортні умови праці. Натомість, каже Віктор Гідзюк, громада отримує від них необхідне. Залучення інвестицій – це є, в першу чергу, робочі місця для славучан, для мешканців, які є в об'єднаній нашій громаді, яка була створена, для околишніх сіл. І, відповідно, достаток наших громадян і, відповідно, сплачуються податки в бюджет міста. І це дає можливість також розбудовувати об'єкти соціальної інфраструктури, дорожнього господарства, об'єкти інженерно-транспортної інфраструктури. Індустріальний парк, територія якого 50 гектарів колишніх земель Міністерства оборони, забудована менш ніж на третину. Тому на інвесторів тут чекають. Та не на всіх, каже архітектор міста. На цю територію можуть бути залучені будь-які підприємства, які не створюють небезпеки для життєдіяльності людей. Бо в першу чергу це є, щоб зробити комфортним прожиття людей в місті. Як кореспондентам Суспільного розповів заступник директора Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Сергій Флентін, крім Славути, індустріальний парк є ще в Хмельницькому. Нагадаю, індустріальний парк – це територія, виділена для промислового розвитку під час планування міста. Метою створення таких парків є забезпечення підприємств спільною розвинутою інфраструктурою та контролю над виробництвом та впливом на довкілля. Дитячий та універсальний столи-вертикалізатори встановили в приміщенні соціального центру Святого Миколая Чудотворця, який знаходиться на вулиці Зарічанській в обласному центрі. Про це сказав керівник вказаного центру Сергій Бабій. За його словами, на реабілітаційне обладнання представники громадської організації «Волонтерський лідерський рух» зібрали 200 тисяч гривень. Універсальний стіл-вертикалізатор призначений для людей будь-якого віку. Основна його функція – лежачу людину перемістити в вертикальне положення. Лежачі діти
дітки з ДЦП, з різними ураженнями, в них не формується внутрішні органи або різні процеси, тобто кровоток крові там, і інші, так як в нас, коли ми ходимо у вертикальному положенні. Це дає вторинні ускладнення в дитини додатково до її основної нозології. Якби. І відповідно для того, щоб ці мінімізувати або попередити, потрібен стіл-вертикалізатор. Тобто це коли дитина або людина закріплюється в ньому, сам стіл він вертикально піднімається, і вже тоді, відповідно, дитина знаходиться в вертикальному положенні, в неї вже функціонує внутрішні органи і всі системи так само відповідно, як в нас. Ну, а в період розвитку дитини це є надзвичайно важливим. Сільськогосподарський ярмарок проведуть у Хмельницькому до новорічно-різдвяних свят 21 грудня. Розташується торгівля на вулиці Прибузькій, на відрізку від вулиці Кам'янецької до вулиці Свободи. За словами начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслани Сідлецької, підприємці, майстри народних промислів, представники сільськогосподарських та фермерських господарств, харчової та переробної промисловості пропонуватимуть продукцію рослинництва та тваринництва. Початок о 8-й годині. На цьому наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір о 17-й годині. Тож, до зустрічі!